Вітаю! Це СДВ Channel і Сливка Денис. Це подкаст про низьковольтні і високовольтні системи збереження енергії та сонячні електростанції. Говорячи високовольтні і низьковольтні, ми говоримо про акумулятор. Тобто це може бути акумулятор 48 вольт, або акумулятор там, 200, 300, 500, 600 і навіть 700 вольт. Мене можна не дивитись, мене можна слухати. Картинки, якщо буде, то їх буде дуже мало. В описі до цього відео буде інформація про те, що, про що ми говоримо, і ви зможете там щось втягнути, погуглити, підтвердити чи спростувати, щось скачати, дізнатися якусь додаткову інформацію про це. Пару років тому інвертори топових виробників, в першу чергу мова йде про неї, мали таку розкладку до 12 кВт. Це були низьковольтні інвертори, тобто на 48, умовно 57 вольт. І все, що йшло вище, 15, там, 20 кВт, 30, ну і так далі, ці інвертори були на високовольтну батарею, тобто 200+. Минулого року ситуація змінилася і виявилось, що є попит на інвертори низьковольтні. І з'явились моделі, окрім 12, 14, 15, 16, 18 та 20 кВт, це те, що я тримав в руках і встановлював, на батарею, ну, відповідно, 48 вольт. Тобто вони подовжили модель, лінійку інверторів з низькою напругою батареї, ну, до 20 кВт майже. Тобто спитається, чому ж це сталося? І взагалі, як нам з вами на сьогоднішній день просто з'ясувати, як обрати собі систему, яка нам потрібна, низьковольтна, високовольтна, які переваги, які моменти, на які треба звернути увагу, і чому, власне, там, цей виробник зробив от таку лінійку низьковольтну, а деякі виробники, наприклад, там Huawei, роблять навпаки там інвертори невеликої потужності, буквально там 4-6 кВт на високовольтній батареї до 700 вольт. З цим ми зараз розберемось і почнемо ми з того, що є важливий критерій для всіх нас – це ціна. Давайте ми візьмемо дві моделі, дві аналогічні, два аналогічних продукти. 20 кВт, де є високовольтний, і до нього 30 кВт акумуляторів, і 20 кВт, де є низьковольтний, і до нього 30 кВт акумуляторів. Я маю шпаргалочку, щоб трошечки підглядати. Тож на високовольтну систему нам з вами потрібно 20 кВт інвертор, 6 акумуляторів по 5 кВт спеціальних для високовольтної системи, і так звана зовнішня БМС, або правильно називається блок керування високовольтною батареєю. Потрібні три компоненти. Давайте сьогодні по цінам візьму ту ціну, за яку я це можу взяти. Двуха мені обходиться інвертор такий, мається на увазі баксів. По 800 баксів такі акумулятори, тобто 6 штук – це 4800. І система керування високовольтною батареєю – 800 баксів, тож виходить 7600. Якщо ми візьмемо низьковольтну систему, то інвертор тут дорожчий. Він коштує 2800 для мене на сьогодні, ну, моя закупівельна ціна. А акумулятори коштують так само, тобто нам потрібно їх 6 штук по 800 баксів, то виходить 4800. І знову у нас є цифра 7600. Та наразі дивіться, чого у нас немає. У нас немає блоку керування високовольтної батареї. Тому ціна за три предмети, за три, перепрошую, типи обладнання по високовольтній стороні, попри те, що здається, що інвертор дешевший, вона майже така сума, як і за низьковольтну, хоча інвертор наче дорожчий. Ці 800 баксів, вони перекриваються економією. Економія на інверторі перекривається оцим блоком додатковим, який обов'язково треба докупити. Тому виходить ціна однакова. Що з безпекою? Вибачте, підглядаю в шпаргалочку. Що з безпекою? У нас безпека, в принципі, я не бачу, щоб хтось з цих варіантів небезпечний. Понятна річ, що 48 вольт – це взагалі не проблема, а от варіант, там, де 300, 500, 700 вольт, ну, наче небезпечно. Ну, ніхто там не лазить, якщо чесно. І я не уявляю ситуації, що треба зробити, щоб вас шарахнуло, враховуючи ту купу захистів, яка присутня в цих інверторах. І в батареях, і в блоках керування високовольтної батареї. Тому, як на мене, ну, безпечний і той продукт. Щодо КПД. Дивіться тут, яка ситуація. Ну, з однієї сторони, коли у вас високовольтна батарея, ви можете використовувати тоньші дроти,
у вас можуть бути більше втрати на, перепрошую, менше будуть втрати у вас на перетворення постійного струму на змінний струм. І виглядає так, що ця система дійсно більш ефективна. Але давайте згадаємо про те, що тут у нас є додатковий пристрій, той же блок керування високовольтною батареєю, який ну, щось там споживає все одно. А давайте сюди додамо, що якщо у нас система на 48, ну умовно, там 55, нехай робоча поточна напруга, і ті самі 20 кВт, там ампер у нас більше, але і кабелі ми ставимо більше. А з іншої сторони, і якби при переробці змінного струму, при інвертуванні його на постійного струму на змінний, у нас, ну, звичайно, трохи більше витрати, трохи нижчий КПД. Але як так подумати, враховуючи, що там є зовнішній блок керування, тут наче якісь там витрати додаткові, якщо ми нормальний кабель покладемо, то в принципі у нас те на те і вийде. Дійсно, коли у вас там 20-ка інвертора, ви 20-ку будете відбирати з батареї, ну нехай навіть 18, у вас, мабуть, втрати будуть більше. Але ж це випадок, що нема сонця, нема мережі, і ви все берете з батареї. Тому то 400 ампер вам потрібні будуть нормальні такі кабелі. А щоб не було витрат, бо не було мінімальні по ділянці акумулятор. І це одно у вас в внутрішньому блоці, внутрішньому першому каскаді перетворення будуть більше витрати. Але це мала, ну, дуже, дуже рідка така ситуація, при якій у вас складаються так обставини, що ви прям з батареї все-все-все забираєте. Тож, приблизно одне й те саме. Що з масштабуванням? Тобто, як ми можемо систему тут збільшити? От нас нашкребли ми грошенят, там ті 7-600, і хочемо додати згодом там за рік ще акумуляторів. То що ми робимо з вами? Ми доставляємо акумулятори. Якщо ви знаєте, або я вам доповідаю, що в високовольтній системі оці 5 кВт з'єднані послідовно, і відповідно є верхня межа напруги, за якою їх не можна більше поставити, ніж там 12 штук. Ну, бачив, колись 13 ставили. І виходить, що в нас ну, ми можемо там 60 кВт повісити максимум на оцю систему. Тоді інший інвертор або інший блок високовольтної батареї керування, ну, взагалі-то доволі такі здорожчання відчутне при масштабуванні акумулятора. З акумуляторами, навіть якщо ми рідні візьмемо пробі акумулятори, в нас виходить, що масштабування нічим не обмежено, окрім місця фізичного і товщини дротів, які можна запхати в сам інвертор, а там нормально можна запхати. Ну, наче простіше масштабується система на низьковольтну. Тут важливо сказати таку річ, що за низьковольтною системою ми не можемо відстань від батареї до інвертора зробити значною. Ну, тобто ми не можемо інвертор поставити десь на вулиці, а за 10 метрів поставити акумулятор. Акумулятор же в теплі потрібно, тому на вулиці ми теж не можемо поставити, принаймні в наших кліматичних умовах. Отже, виходить, що високовольтна система нам дає таку можливість. Але ж питання, ну, як часто вона нам потрібна взагалі розділяти батарею, акумулятор. Ну, практично таких випадків я не зустрічав, попри те, що ми ж працюємо з цим дуже і дуже інтенсивно. Тому масштабування однакове, рознесення в просторі, дійсно, пріоритеті високовольтна система, але чи це потрібно, теж питаннячко. Виходить, що ціна однакова, масштабування однакове, КПД приблизно однакове, безпека однакова. Тож, в чому різниця? І чому виробник взяв і зробив там велику кількість обладнання на 48 вольт? Чому він на це витратив величезні кошти на розробку? Повірте, це доволі головняк. Зробити залізо, зробити софт, це дійсно нелегка задача. Тому нащо він це зробив? А причини насправді є. Є причина в тому, що попит на такі інвертори відчутно більше, ніж на високовольтні. І пов'язане це з тим, що ми не прив'язані до виробника батареї. Тобто, якщо ми робимо високовольтну систему, нам потрібна високовольтна батарея, яку ми маємо купити в того ж виробника,
той самий блок і так далі. Тобто ми не маємо жодного свободи вибору. Ми зав'язані на виробника. Якщо ж ми з вами маємо низьковольтну систему, там 20 кВт, і ми обираємо собі батареї, ми можемо купити батареї там, не 3 по 6 ДЕ/пробі, перепрошую, не 6 по 5 кВт ДЕ/пробі, а на 30 кВт, а купіть там 2 біоми по 15 кВт чи будь-які інші. І це ми вже там касар 400 заощадимо із нашого там кошториса, який в сьогоднішніх цінах ми зараз обговорювали. Що таке касар 400 баксів? Це, вибачайте, нормальні гроші. А якщо система більше за ємністю, то грошей ще більше заощадимо. Також у нас нормальна практика, коли ми всі збираємо ті акумулятори і, з комірок там з МКОНу чи куплених тут по місцю. І виходить так, що ми можемо ще заощадити, тобто заощадити значні кошти на низьковольтній системі, зробити її функціональною і при тому витратити менше. Це важливо, важливо. Тому і виробник, власне, йде нам на зустріч таким чином. Чому ж тоді всякі там Huawei, те ще є кілька варіантів, не буду нікого називати, роблять, наприклад, там 4-кіловатний дня, ми бачив, Huawei, що працює з гібрид, що працює з батареєю на 700 вольт. А причина, власне, та сама, тільки з знаком навпаки. Вони хочуть нас прив'язати до свого акумулятора. Вони хочуть прив'язати нас до свого сервісу, свого обслуговування. І таким чином ми якби залежні від них. Це їм зручно, клієнти всім потрібні, які б вони не були. І виходить, що з однієї сторони вони нам обіцяють якісь переваги, які безумовно важливі, але з іншої сторони ми підсаджуємося на цього виробника. Ціни там, я вам скажу, такі, прям дорослі. Тобто, коли ви на щось підсіли, ви маєте платити більше. На жаль, незалежність вона така, що дозволяє вам маневрувати, а коли ви не маєте альтернатив, то платитимете більше. Так. Які ж підсумки? Ну, от мої підсумки. Як я приймаю рішення рекомендувати клієнту ту чи іншу систему? Ну, перша потужність. Якщо мова йде там про 50 і більше кВт, то ніхто не пропонує низьковольтну систему. Це занадто. Високовольтна, напруга якомога більше, впихуємо якомога більше. Є інвертори вже більшої потужності з двома входами для батарей, тобто можемо поставити два блока керування і з цим якось там далі вже дві батареї вішати, більшу ємність, більший запас. А якщо у вас 20 кВт, а для домогосподарства це взагалі більш ніж достатньо, навіть для сучасного, дуже просунутого і по панелях, і по потужності інвертора, і ви хочете там повісити 30 кВт акумулятор, то вам відчутно дешевше на там 1500 баксів майже виходить зробити цю систему з заводських крутих акумуляторів із інвертора DE20, і при тому у вас залишиться більше грошей на генерацію, на самі панелі, тому це варто зробити і розглянути таку систему. Мало того, ми вже працюємо з акумулятором, коли у нас є відключення, ми працюємо з акумулятором в повному обсязі, коли ми там всю потужність його втягуємо, я навіть не уявляю, в якій це ситуації може бути, і коли у нас немає ані мережі, ані сонця, тобто прям акумулятор все витягує. В домогосподарстві цей варіант навіть при відключенні, немає світла, добре, немає сонця, добре, ніч, сонця ж немає, темно час доби, невже ви будете 20 кВт тягнути звідти із батареї? Думаю, що ні. Тож такий сценарій не є дуже частим, а може навіть дуже рідким. І якщо у вас там 20-ка чи невелике підприємство, скільки там сервісів всяких виробництв, там 2 по 20, 3 по 20 ставлять паралель, і там батареї там, не знаю, 60, 90, 100 кВт збирають самостійно або купують якісь аналоги, скажімо там, нормальної якості тут, на місцевому ринку, і воно працює дуже, дуже і дуже добре. Ще одна проблема з високовольтною батареєю, через що ми
дуже часто рекомендуємо купити низьковольтну систему. Це те, що її якось все одно треба обслуговувати. Щось зламалося. Якщо ви в Києві, це взагалі не проблема. А якщо ви там 50 більше кілометрів від столиці, то якби може бути різне. Ви можете довго чекати, що хтось до вас приїде. А якщо ви там, ну, наприклад, десь у Полтавській області, в маленькому селі, нехай ви голова сільради, все одно, поки до вас хтось доїде, то пройдуть, я не знаю, тижні. Тому для домогосподарства в першу чергу розмірковуємо над системою там низької напруги батареї. Для невеликого бізнесу розмірковуємо там 20 плюс 20 кВт інвертори низьковольтні. Якщо ж у вас споживання дуже масштабне і воно системно береться з батареї, з акумулятора, то, звичайно ж, вам потрібні системи на високу напругу. І чим більше вона буде, тим, власне, і краще. Такий підсумок цієї історії. Підписуйтесь на канал. Гарного дня!